Харківська поліція тим часом відкрила два кримінальні провадження за фактами знесення пам'ятника радянському маршалу Георгію Жукову і розпилення сльозогінного газу під час пікету. Нагадаю, напередодні в неділю активісти стали пікетувати з'їзд політичної партії «Довіряй справам», яку очолили мери Харкова і Одеси Геннадій Кернес і Геннадій Труханов. Люди, що вважають створення цієї поліцили спробою реваншу колишніх членів партії регіонів, вчора знесли пам'ятник на проспекті Петра Григоренка, встановили замість нього державний прапор і розпилили сльозогінний газ у натовп. Внаслідок цього, кажуть, поліції, троє правоохоронців отримали хімічний опік очей та були доставлені до лікарні. Максимальне покарання, згідно з відкритими проти активістів справами, передбачає до 5 років позбавлення волі. Наразі правоохоронці встановлюють осіб, причетних до цих дій. Тим часом міський голова Харкова заявив, що за підтримки народного депутата Віталія Хомутинника пам'ятник Жукову відновлять коштом благодійного фонду «Відродження».